Церква не поділяє силових методів вирішення майбутнього України. До вірян звертається митрополит Православної церкви Київського патріархату. Звичайно, що ми поділяємо ті всі позиції і той вибір, який робить український народ саме в бік євроінтеграції. Хочу сказати, що церква засудила побиття мирної демонстрації. Церква на сторожі миру, тому бути добрими один до одного та не допустити застосування сили, просить і глава греко-католицької церкви. Закликає усіх сторін цього протистояння, яке розвивається, зупинити насилля. Проєвропейська римокатолицька церква теж засуджує насилля, але владу ні. Каже, в момент силової зачистки Майдану беркутівцями керував нечистий, а вони звичайні люди, тому й піддалися. Влада ніколи не засуджує. Владу завжди підтримує. Це теж люди. Засуджують насильницькі дії проти людей, які стоять на Майданах. Православна церква Московського патріархату закликає до діалогу мітингувальників та владу. Прошу, пряма мова. Перше завдання має бути – це пошук компромісу, пошук діалогу, пошук взаєморозуміння всіх сторін. Одностайні церковники у заклику їхати на Майдан. Тетяна Шпрінгер, Віталій Дмитерко, Львів ТБ.